пропорційна замість мажоритарної. Народні обранці в першому читанні прийняли рішення щодо зміни виборчої системи. В ході досліджень та дискусій по всій Україні експерти дійшли висновку. Відкриті списки зможуть урівняти сили кандидатів. Як продовжує Інна Борзило, такі новації покращують комунікацію депутатів з громадськістю та сприяють партійній демократії. Більш якісна агітація політичних сил, тому що треба буде працювати в міжвиборчий період, щоб дійсно об'їздити збільшені округи. Округ тепер стає розміру області, і це зовсім інша, скажімо, політична конкуренція буде відбуватися. Для виборця це буде виглядати не так вже і складно, в багатьох країнах набагато складніше. Зміниться і бюлетень. Він чий номер кандидата зі списку цієї політсили, який, на вашу думку, заслуговує на мандат. Всі номери будуть розміщені на стенді в кабінці для голосування. При цьому зменшиться й кількість округів. Всі будуть боротися в себе на окрузі, будуть мати конкретних своїх виборців, але це будуть не маленькі округи, 225 штук, а великі, їх буде 27. Якщо до другого читання щось зміниться, можливо, там буде їх 28, але ну, це будуть великі округи десь на рівні області. І від однієї партії на одному окрузі у вас буде вибір. У вас буде мінімум 5 кандидатів, з яких ви вибираєте. Далі, якщо кандидат на окрузі провалився, але в партії будуть так звані залишкові голоси, то 10-15 кандидатів зможуть пройти за загальнонаціональними списками. Але разом з тим кумівство та олігархія мають залишитись у минулому. Це підкреслює Надія Попадюк з радикальної партії Олега Ляшка. Та більше того, після ухвалення нової системи виборів з'явиться виборчий кодекс. Він унеможливить змінювати правила гри, кому як вигідно. Даний законопроект якраз передбачає прийняття виборчого кодексу, але передбачені два етапи його апробації. Тобто спочатку першочергово будуть нові закони про вибори, які будуть перевірені в два цикли на чергових виборах, а вже потім, якщо вони доведуть свою ефективність, то буде прийнято виборчий кодекс. Законопроект про зміну виборчої системи нардепи мають ухвалити у другому читанні. А вже чи вплинуть зміни на вибори та, власне, як саме, зможемо оцінити у 2019 році під час парламентських та президентських виборів та у 2020-му на місцевих.